Ефір триває. Я Альвіна Садбулаєва. Говоритиме наживо про найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні та в світі. Тож залишайтеся з нами. Зеленський готовий до зустрічі з Путіним віч-навіч. Навіщо? Перше рішення по апеляції «Газпрому» в Стокгольмі. Не чию користь вирок. Мер Львова постав перед судом. Андрію Садовому обирають запобіжний захід. І ось щодо запобіжного заходу. Зараз обирають запобіжний захід меру Львова. Давайте послухаємо, що він зараз каже. Публічно виступити. Слава Україні! Андрій Іванович, у мене ще є по суді теж питання. Ми будемо тримати цю подію і слухати Садового протягом години. І я вже рада представити нашого гостя. Це Тарас Казак, президент інвестиційної групи. Доброго вечора. Доброго вечора. І розпочнемо щодо президента, який має візит за кордоном. Ось президент Зеленський готовий до двосторонніх перемовин у різних форматах, в тому числі і з Путіним. Про це очільник держави сказав під час візиту до Литви. Давайте послухаємо Зеленського. Я думаю, що там буде багато двосторонніх форматів. Я впевнений, що там може бути формат і з пані Меркель, і з паном Макроном, і з паном Путіним. Ми готові до будь-яких форматів в форматі нормандської четвірки говорити про це. Про Зеленського ми поговоримо трошки пізніше. І щодо суд зараз триває щодо мера. Давайте послухаємо, що він там каже. Має рацію, тому що я не вчиняв жодного злочину. Стосовно мого матеріального стану, я взагалі подивований. Тут називалося, що там моя сім'я володіє земельними ділянками. Так, голова, вибачте мене. Ну, в нас є будинок, дійсно ми у Львові маємо будинок, публічно, там дуже багато людей, журналістів були. І під тим будинком є 10 сотиків. Оце є та ділянка, яку ми маємо. Потім там називалася якась квартира. Ну, цю квартиру ми продали, власне, в 2012-2014 році для того, щоб купити цей недобудований будинок. Так, в нас є 2 машини, в нас є Шкода, і в нас є там 10-літній Мерседес, якому ми возимо дітей, такий бусик, 5 малих. Ну, всі мої доходи, вони є публічні, є декларації, в мене немає якихось особистих заощаджень чи нашої родини. Так, я маю свою зарплату, Катерина має дохід, але то треба годувати дітей, батьків. Тим більше я там 10% своєї зарплати завжди віддаю на благочинність кожного місяця. Це мій християнський обов'язок. Тому я взагалі подивований, де взялася розмова про якісь матеріальні заощадження. Знаєте, для мене це є абсурдом повним. Тому я надіюся, ваша честь, що ви приймете виважене, аргументоване рішення. Добре, ще Андрій Іванович, крім цього, у вас є безліч друзів, мерів, які мери звертались, депутати щодо клопотання за особистою порукою. Ваша думка з цього приводу, оскільки це подвійний взаємозв'язок, особа, яка хоче виступити поручителем, і відносини того, хто хоче прийняти таку поруку. Які відносини у вас, наскільки суд може оцінити цей взаємозв'язок, авторитетність ми потім будемо перевіряти, тобто ви категорично проти будь-якого запобіжного заходу, в тому числі застави. Що стосується, це теж один з запобіжних заходів, який ми теж маємо з'ясувати. Ваша думка? Ваша честь, дякую за ваше запитання. Я би просив про відмову прокуратурі у будь-якому забезпеченні. Чому? Я щиро дякую колегам-депутатам Верховної Ради, сьогоднішнього минулого скликання, міським головам. Але я не хочу створювати їм, знаєте, якісь незручності, тому що в нас є взаємна повага. Я дякую Віталію Кличку, який сьогодні прийшов сюди в зал засідання. Я дякую депутату Бакунцю, я дякую Оксані Сурії, Тарасу Пастуху, Березюку, Остріковій, Войціцькій, всім, хто тут є, Лаврику, всім колегам, депутатам, мер Глухова тут присутній, мер Золочева присутній, багато інших мерів ще внизу там перебувають.
Ну, вони приїхали просто з поваги мене підтримати. Та якщо треба буде, ну, то вони будуть, знаєте, писати клопотання, напевно, тому що ну, ми знайомі, але ми маємо виключно людські відносини. Ми не маємо жодних відносин поза асоціацією міських рад, наприклад, чи депутати Верховної Ради. Це депутати, які в минулому скликанні представляли партію «Самопоміч», лідером якої я честь мав бути. Тому це по-людськи, тому що насправді ми всі подивовані, тому що те, що ми бачимо сьогодні зі сторони прокуратури, ну це нас вертає в якісь роки Радянського Союзу. Тому що я хочу почути аргументи, якщо я винуватий, будь ласка, озвучте, я що, щось вкрав чи що. То, що я, перепрошую, залучив 52 мільйони бюджет міста, і ці кошти громада використала, а інвестор сплачує податки і не має жодного профіту з тих грошей, він ж мав намір, інвестуючи ті кошти, там створювати виробництва і мати з цього зиск. Інвестор в мінусі, а репутація нашої держави. Ви розумієте, що це є серйозний удар по репутації нашої держави? Тому що компанію KPMG тут представляє, компанію CTP представляє компанія KPMG. Це аудитор з 1/4, який представляє дуже багато відомих структур. Що вони мають говорити своїм колегам, коли ті питають їх, а як ви вважаєте, можна інвестувати в Україну? Вони говорять, ви що? От вам процес, він зараз є публічний, це всі бачать. Тому я взагалі вважаю, що дії прокуратури на даному етапі, вони шкідливі для нашої держави, вони шкідливі для інвестиційного клімату. Якщо є звинувачення до мене, будь ласка, доводьте. Я готовий приходити, коли треба, скільки разів треба. Це мій обов'язок. Я маю багато претензій до своєї роботи. Це я приймаю рішення. Але я в житті не підписував жодного рішення, якщо воно не проголосовано депутатами міської ради. Чи рішення виконавчого комітету, якщо він не проголосований членом виконавчого комітету. Так, я дебатую, я маю непрості відносини з депутатами, ну, це і моя робота. Я тільки в рамках щодо особистої пороки, тому що ну, і ви маєте розуміти, і ті, хто... І ось триває засідання щодо справи про ймовірне зловживання владою мера Львова. Як ви ставитеся до сьогоднішньої події? Чому саме зараз почали вирішувати це питання і піднімати це питання? У нас є запит у країні на справедливість. Дуже великий запит, і цей запит був підігрітий під час президентських і парламентських виборів, що, мовляв, будуть сидіти всі, винні корупціонери і так далі. Що стосується безпосередньо пана Садового, ну я не знаю, але мені здається, що це точно не найбільший злочин і не той, з якого слід було починати боротьбу з корупцією, тому що залучення інвесторів, я погоджуюся з цими словами, які ми тільки що почули від пана Садового, про те, що інвестори – це найбільш цінне, що може бути. Ми хочемо, щоб у нас було краще життя, це значить, нам треба вищу зарплату, щоб у нас було більше податків. А все це роблять інвестори, підприємці, які вкладають свої кошти для того, щоб ці кошти тут працювали на Україну. І прокуратура в якийсь момент починає боротися з цими іноземними інвесторами. Ну, можливо, там якісь і були порушення, чи вони варті того, такого скандалу міжнародного фактично, щоб піднімати це от мера найбільш такого відомого за кордоном терористичного міста України, публічно засуджувати, намагатися обрати йому захід якийсь там запобіжний чи там Як гадаєте, який буде результат цього заходу? Я думаю, що це закінчиться нічим. Зловживань там так виглядає, що немає. З іншого боку, треба розуміти прокуратуру. Тому що якщо, наприклад, керівництво прокуратури зателефонує конкретному прокурору і скаже, так, не переслідуй Садового, ну це буде вже теж якесь таке політичне втручання керівництва, а наступного разу він скаже, так, не переслідуй якогось реального корупціонера, і це ми побачимо те, з чим ми боремося. Тому це, знаєте, така хвороба зростання. Ми повинні через це пройти, повинна прокуратура після таких от конкретних випадків зробити висновки і вже рухатися далі як цивілізований правоохоронний орган. І повертаємося ще до теми Зеленського, яку проанонсували. Вже президент Зеленський готовий до двосторонньої зустрічі у різних форматах, в тому числі і з Путіним. Щодо перемовин, і про це очільник держави сказав під час візиту до Литви. Давайте послухаємо Зеленського. Я думаю, що там буде багато двосторонніх форматів. Я впевнений, що там може бути формат і з пані Меркель, і з паном Макроном, і з паном Путіним. Ми готові до будь-яких форматів в форматі нормандської четвірки говорити про це.
А ось помічник Владимира Путіна Юрій Ушаков заявив про високу ймовірність зустрічі президентів України та Росії віч-навіч. Ось цитата його. Думаю, що до цього справа йде. Щоб провести окрему зустріч, вони будуть знаходитись в одному приміщенні. Думаю, вони переговорять один з одним. І ми вже долучаємо Володимира Василенка, надзвичайний і повноважний посол, дипломат. Доброго вечора, пан Володимире. Добрий вечір. Пан Володимире, як ви сприймаєте зустріч віч-навіч з очільником країни-агресорки, саме з Росією, і Володимира Зеленського? До чого це може призвести? Це може призвести і до позитивного результату, і до негативного результату. Все залежатиме від того, яку позицію займе Володимир Зеленський, і як, чи вистачить у нього політичної волі стояти на цій позиції. Не роблячи поступок, які несумісні із вимогами Української Конституції, міжнародного права і наших національних інтересів. А які ваші прогнози? Що може запропонувати Володимир Зеленський Владимиру Путіну? Володимир Зеленський має не запропонувати, а він має вимагати від Володимира Путіна додержуватись норм міжнародного права і Мінських угод. І, по-перше, вивести всі Збройні сили Росії з території України, не заважати встановленню контролю українських прикордонних військ над цією лінією українсько-російського державного кордону. А цьому повинна передувати вимога повернути всіх військовополонених і всіх заручників, які знаходяться в Росії. І відповідно повернути Росії всіх тих військовополонених, які утримуються в Україні, якщо вони є. Дуже дякуємо вам, Володимир Василенко, надзвичайний повноважний посол і дипломат, був з нами на телефонному дзвінку. А як ви ставитеся до зустрічі, ймовірної зустрічі віч-навіч двох президентів? Які будуть наслідки? Ми чули в інтерв'ю Зеленського, що він вже давно веде підготовку до цієї зустрічі. Буквально позавчора він зробив черговий виступ, прогулюючись вулицями Києва. Він сказав, що ми готуємося до цього і ще треба підготуватися, тому що це може бути важлива зустріч. Від таких зустрічей я не думаю, що варто сильно багато очікувати, тому що ми розуміємо, що Путін не зацікавлений в мирі і процвітанні України. І тому він буде намагатися якимось чином або обманути, або щось неприйнятне нам запропонувати. Але тим не менше, треба показувати, що ми сильна країна, що ми не будемо поступатися ніде. І такі, мабуть, невербальні якісь речі, це повинен буде Зеленський продемонструвати, що він, мовляв, вже не якийсь там артист, який там виступає, а він представник народу України, і він виступає за незалежність, суверенність, територіальну цілісність України. Крім відведення війська, про що ще ймовірно будуть піднімати питання на зустрічі віч-навіч? Взагалі, як запроваджувати мінські угоди, тому що там багато пунктів і не дуже зрозуміло порядок запровадження цих пунктів. Тобто саме що починати, політичні якісь частину, чи безпекову частину, чи військову частину. Кожен з них може висловити свою точку зору. Я не думаю, що це якийсь чином вплине на результати. Ще, крім того, Росія хоче залучити тему газу. Газова тема. Про газ ми обов'язково поговоримо. А ось міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Кремль хоче від Зеленського в питанні окупованого Донбасу. Мы слышали от прошлой администрации на Украине, от прошлого режима заявление о том, что они никогда не будут вести прямые переговоры с Донецком и Луганском. Слышали и от представителей уже новой администрации президента Зеленского подобные высказывания, равно как и другие заявления, которые, по сути дела, не то что ставят под вопрос, а означают отказ выполнять минские договоренности.
Россия, как член нормандской четверки, где также представлена Украина, Германия и Франция, сформировала рамки, которые легли в основу Минских договоренностей. И договоренности Минские предполагают решение всех вопросов через прямые переговоры между Киевом, Донецком и Луганском. Пан Тарас, якщо ми подивимося, прослідкуємо дії Зеленського, він йде на умови Путіна щодо відведення військ, щодо газу, і зараз це питання прямих перемов. Як гадаєте, це вже в цих умовах воно піде на умови Путіна, Зеленський? Я би не називав розведення військ вимогами Путіна. Це насправді Мінські угоди, які передбачають першим кроком розведення військ на певних дільницях лінії протистояння. І коли розведення військ, я не вважаю, що це поступкою взагалі Росії. Тому що так, наші війська відходять, нібито залишаючи певні території. Ну це ж були умови нормандської формули Штайнмаєра. А відходять паралельно, симетрично відводяться війська бойовиків і Росії, а це місце не звільняється, там не пустота, туди заходить українська поліція. Ця земля, в тому числі та, яка звільнена окупантами, контролюватиметься українською поліцією. Тому я не вважаю, що це здача інтересів. Прямі перемовини будуть з Кремлем? Що таке прямі перемовини? Це офіційна чи неофіційна частина? Звісно, вони будуть там сідати за стіл, хтось там може привітатися чи щось таке. ДНР, Москва і Київ. Чи сяде за один стіл Київ і ДНР? Я думаю, що ні. Я думаю, що для Путіна це дуже бажаний такий результат, щоб показати, що, мовляв, Росія над цим змаганням, над цією війною, а там з того боку стоїть ДНР. Для українців і для Зеленського очевидно, що з того боку це не ДНР, це маріонетки. Немає сенсу говорити з маріонетками. Треба говорити з тим ляльководом, який керує цими маріонетками. І продовжуючи тему, ось Україна виконала усі зобов'язання напередодні нормандської зустрічі. Про це повідомила речниця представника України в тристоронній контактній групі Дарка Оліфера. Україна виконала домовленості лідерів країн нормандської четвірки, яких було досягнуто у жовтні 2016 року. Зокрема, йдеться про розведення сил та засобів на ділянках в районі населених пунктів Золоте, Петрівське, Станиця Луганська, зведення мосту біля КПВВ у Станиці Луганській, вирішення питання водопостачання в Луганській області. Натомість, з боку ОРДЛО немає допуску представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до утримуваних осіб, не надано безперешкодного доступу СММ ОБСЄ до всієї території Донбасу, яка не підконтрольна Україні, включно із ділянкою українсько-російського кордону, не створено умов для роботи КПВВ «Золоте». Ось спеціальна моніторингова місія ОБСЄ верифікувала завершення процесу розведення сил та засобів у Золотому. Далі пряма мова офіцера-верифікатора Олександра Захарова. Збройні сили України в період з 29 жовтня на теперішній час виконані всі заходи, передбачені план-графіком, силами Державної служби надзвичайних ситуацій України, здійснення очищення визначених ділянок місцевості від вибухонебезпечних предметів та проведено демонтаж фортифікаційних споруд об'єктів військового призначення, небойових інженерних загороджень. Українська сторона виконала всі зобов'язання Мінських домовленостей в частині, що стосується розведення сил та засобів. Тарас, як ви ставитеся взагалі до розведення сил? Я ставлюся досить позитивно, тому що якщо наші військові знаходяться далі від представників окупантів, тобто не притул один до одного, значить буде з нашого боку менше жертв. Те, що на цих звільнених територіях знаходяться сили поліцейські України, це значить, що ця територія знаходиться під контролем України і вона зросла на той частину, яку відвели свої армії. Ми відвели свою армію. Так, і відвели бойовики. А ви бачили, як бойовики відвели? Я не бачив, але там зайшли наша поліція, і вона контролює ту частину, яка в тому числі і звільнилася від бойовиків і російських агресорів. Тому що відведення йде симетрично. Поліція контролює територію, яка саме під контролем України. Вона не має доступу на територію, яка окупована Донбасом. Ні, вона росіянами. Територія, яка звільнена з боку України. З боку бойовиків, вся ця територія, безпека там надається українською поліцейськими силами.
і українська поліцейська сила готова прийняти, якщо ймовірно, може так сталося, вогонь, і окупанти захоплюють, і поліція, ви гадаєте, може захистити? Я не впевнений, що це можливо, тому що окупантів сил значно більше, але за безпеку на цій території відповідає саме Україна. Тому я вважаю, що ті мешканці, які там знаходяться, вони не є кинутими Україною. Вони справді захищені нашим поліцейським. Це не військові, це не Збройні сили України, але це А наскільки, я гадаю, наскільки працівники МВС, як ви кажете, зможе захистити проукраїнськи налаштованих людей? Це складно сказати. Звісно, що це не можна гарантувати їм безпеку у випадку провокацій чи взагалі якихось некоректних дій з того боку, з боку бойовиків чи представників Росії. Ми розуміємо, що вони можуть бути зацікавлені в цих провокаціях. Можливо, там і якісь речі такі неприємні відбуватися. Але поки що, слава Богу, протягом цих 2 місяців, коли триває ця лінія розведення, ніби там немає жертв, немає ніяких ушкоджень наших громадян. Щодо зацікавленості, ось Росія зацікавлена в газі. Ось нардеп зі «Слуги народу» Микита Потураєв певен раптом, що Зеленський готовий до обговорення газового питання на нормандській зустрічі. Про це депутат розповів у ексклюзивному інтерв'ю каналу АТР. Давайте послухаємо його. Це питання, на жаль, не лише економічне, воно ще й політичне і дипломатичне. Так що, якщо воно там виникне в Парижі, то, звичайно, що президент має бути готовий, і він буде готовий, я це знаю точно. На сьогодні у нас просто суперміцна переговорна позиція. У нас повністю заповнені наші підземні газосховища. Ми можемо протриматись всю зиму взагалі без російського газу. У нас все нормально нарешті з вуглем, тобто ми повністю готові до зими. Якщо вони почнуть крутити крани, як вони люблять це робити, можемо сказати, пока, крутіть. Нам від того ні холодно, ні жарко, скоріше якраз жарко, тому що у нас є чим опалювати нашу власну країну. До свідання. Ось, як каже Потураєв, ми готові до зими. Як гадаєте, якщо питання, ймовірно, що вона буде підніматися на нормандській зустрічі, що відповість Зеленський? По-перше, представники «Нафтогазу» дуже просять Зеленського не розмовляти на газові питання. Тому що це газова тема, вона дуже складна, технічно складна. І Росія, ми розуміємо, може намагатися обманути і за гарними словами приховані бути якісь такі інші сенси. І президенту, який не дуже розбирається в цих питаннях, як зрозуміло, тому що він не газовик, мабуть, не варто було би робити якісь певні домовленості чи заяви на цю тему. Але ж все ж таки, якщо так складуться обставини, що будуть вимагати не тільки Путін, а ще і Меркель, і представники Франції, відповідно, можливо, будуть якісь певні зрушення. Треба розуміти, що погодження на цій нормандській четвірці не викликають за собою обов'язкових дій зі сторони України. Тому що Україна – це все-таки парламентсько-президентська республіка, і найважливіші речі ухвалюються в Україні парламентом. Так? Це закони України. Крім того, те, що стосується «Нафтогазу», воно знаходиться в відданнях саме цієї компанії «Нафтогаз», торгівля газом. І тому навіть якщо президент щось там зробить не зовсім те, чи десь помилиться, у нас є все одно можливості виправити це на рівні «Нафтогазу», на рівні парламенту, на рівні інших державних органів чи міністерств. Тому я ніякої тут зради не бачу, чи потенційних втрат, які Зеленський щось скаже, і все, Україна закінчилася. Такого не буде. А ось Україна виграла апеляцію у «Газпрому» на рішення Стокгольмського арбітражу. Про це повідомив виконавчий директор НАК «Нафтогаз» Юрій Вітренко. Давайте послухаємо його. Повна перемога. Україна знову перемагає. Ми виграли апеляцію по першій скарзі «Газпрому» на рішення Стокгольмського арбітражу. Подробиці трохи згодом. Про подробиці ми дізнаємося обов'язково. Як взагалі вам таке рішення? Це перемога? Я не дуже утаємничений в цій речі, тому що, як сказав пан Вітренко, що це перша скарга Росії. Перша скарга Росії на, знаєте, ми вже декілька разів чули, що це перемога остаточна. Це було вже і рік тому приблизно, що нарешті суд визнав, що Україна права, і це не підлягає ніякому оскарженню, ніякій апеляції і так далі. Зараз виявляється, що чергова скарга, вона не остання, вона це перша. Можливо, ще будуть якісь скарги. Тому я маю стриманий оптимізм.
Я дуже підтримую команду «Нафтогазу» і Коболєва і Вітренка, які є фахівцями. Ми бачимо, що перемогти Росію і «Газпром» в газових справах, де фактично на кон поставлено все Росією. Задушити Україну через газову дубинку, це для них це дуже важливо. І їм не вдається це зробити. І тому я підтримую їх, але все-таки можливі ще якісь подальші оскарження, тому що Росія буде використовувати всі шпариночки для того, щоб не заплатити, відкласти, відтягнути, намагатися корумпувати, намагатися тиснути іншими шляхами. От Зеленського намагаються десь там підтягнути під якесь рішення, яке вигідне Росії. Тому до того часу, поки ми від Росії не отримаємо чи ці $3 мільярди, чи газ замість цих $3 мільярдів, я би не сказав, що це кінцева перемога. Ви кажете про ймовірність підписання газу, так, на наступний рік. Це договір про це, що ви кажете? Значить, сьогодні розглядаються ще 2 договори. Перший договір – це на постачання Україні газу, тобто Україна буде купляти... Ні, просто купляти газ в Росії. Там про терміни мало мова, там йде про принципову можливість, чи буде Україна напряму купляти газ у Росії, чи не буде. І другий договір – це принципово інший, це про транзит російського газу в Європу. Тут Україна хоче довгострокову угоду на 10 років, щоб цей транзит йшов в 10 років. Тому що труба, вона потребує великої підтримки. Це не просто труба, яка лежить з землі і нічого не робить. Насправді це не тільки труба, це компресорні станції, це тисячі людей, які працюють навколо цього і отримують зарплату. Якщо «Газпром» перестане транзитувати, то ми фактично для утримання цієї труби в робочому стані повинні будемо самі з державного бюджету фінансувати працівників, які повинні слідкувати за якістю, за безпекою, за приборами, за всіми установками, щоб ця труба не заржавіла, умовно кажучи. А коли немає транзиту газу, відповідно, немає цих доходів. Тому ми зацікавлені в довгостроковій транзитній угоді. Росія, звісно, не хоче, тому що в неї вже десь там влітку наступного року очікується запуск «Північного потоку-2», і вони от фактично тільки на декілька місяців готові поки що. Тому тут дуже цікаво, як будуть розвиватися події. І Росія ще, крім цього, вимагає, щоб Україна пробачила Росії той борг, який вже визнали фактично всі суди, що він безпосередньо Росія винна. І крім того, ще Україна повинна відмовитися від протистояння іншого позову Росії. Росія подала в суд позов проти України, вимагаючи, щоб Україна компенсувала втрати якісь там Росії за транзит. І Україна відстоює і виглядає, що теж переможе, і Росія теж вимагає в України відмовитися від цього позову. Це будемо слідкувати за позовами. А ось правління Національного банку України заявило, що інформаційну атаку на НБУ, яка вже триває декілька тижнів, здійснює екс-власник Приватбанку Ігор Коломойський. Далі пряма мова голови Нацбанку Якова Смолія. З метою приниження гідності членів правління нас обзивають злодіями і злочинцями, на що повинні, в принципі, такі висновки робити судова система, а не конкретні мітингуючі під банком, конкретні народні депутати, які приймають участь в цих мітингах. Ми чітко розуміємо, що ця спланована акція проплачена колишніми власниками банків, які виведені з ринку. Особливо ми звертаємо увагу, що, як ми розуміємо, цей захід проплачений Коломойським Ігорем Валерійовичем, одним із колишніх власників Приватбанку, з метою дестабілізації Національного банку. І ми долучаємо Сергій Фурс, інвестиційний банкір. Доброго вечора, пан Сергій. Привіт, Сергій. Доброго вечора. Пан Сергій, ви чули щодо Нацбанку. Я гадаю, як буде вирішуватися така спілкування між екс-власником та очільником НБУ? Ну, дивіться, я думаю, що взагалі такого спілкування не має бути. А зараз, коли там Коломойський влаштовує міні-антимайдан під Нацбанком, ну, дуже погано, що влада, інші інститути влади не втручаються і взагалі не припиняються. Бо це тиск переходить межу такого фізичного тиску, а це неприпустимо. А скільки триватиме цей тиск, на ваш погляд, і який може бути результат, ймовірність того? Ну, знову ж таки, це ж елемент тиску. Одночасно з цим тітушки Коломойського зараз пікетують офіси Приватбанку, наприклад. Одночасно з цим є судові позови. Одночасно з цим багато чого відбувається. Ключова дата найближча
під яку, власне, це все робиться, це 19 грудня, коли Коломойський спробує отримати для себе рішення в апеляційному окружному суді стосовно незаконності націоналізації Приватбанку. Але загалом це такий процес держави в особі Національного банку проти олігарха, який вже давно триває. І, на жаль, поки що інші інститути держави не допомагають Національному банку. Дуже дякуємо вам. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на телефонному дзвінку. Пане Тарасе, як ви ставитеся до таких дій Коломойського? Аналогічно підтримую така ж позиція, як у Сергія. Те, що Коломойський, знаєте, на мій погляд, він відчув, що пахне смаженим. Так? Тому що, як це не дивно, і нам здається, що він тут король в країні, але кільце навколо нього стискається. Тому що вже в січні очікується розгляд в Лондоні справи по суті над шахрайськими діями, які Коломойські і його партнери призвели по виводу коштів вкладників з Приватбанку. Декілька мільярдів доларів були виведені, і саме лондонський суд наклав арешт на майно, всесвітній арешт, це так звана всесвітня заморозка активів Коломойського і його партнерів по всьому світу. І він може зараз витрачати на тиждень, по-моєму, якщо не помиляюся, 20 тисяч фунтів, чи на місяць 20 тисяч фунтів. Це, ну, звісно, великі гроші, але для олігарха це не дуже великі гроші. І, до речі, фінансування таких от акцій на під Нацбанку чи під Приватбанку, воно, напевно, йде з якихось активів не зовсім прозорих, і можна теж скаржитися в Лондон, що він не виконує завдання і бере з цих активів більше коштів, ніж він має право отримувати. Звісно, держава повинна захищати нас незалежний орган, саме Національний банк України, який, ну, скажімо, відповідальний за фінансову стабільність в країні, відповідальний за цінову стабільність, за гривню і так далі. І коли неможливо працювати, а там починаються такі крики і фактично намагання увірватися в Нацбанк кілька днів тому, звісно, це неприйнятно, і держава, і МВС повинні реагувати на це. І щодо сьогоднішніх змін, ось уряд звільнив заступницю міністра інфраструктури Олександру Клітіну. Прем'єр-міністр Гончарук інформацію підтвердив, а от за мотивами відправив до самого Владислава Криклія. Давайте послухаємо. Це ініціатива міністра. Ми з самого початку говорили в уряді про те, що кадрове питання, кадрова політика в кожній окремій сфері – це зона компетенції відповідного міністра. Я думаю, що потрібно у пана Криклія про це запитати. Його, на жаль, він зараз у відрядженні. Тому я абсолютно не маю жодного сумніву, що він прокоментує там свою ініціативу, своє рішення. Як ви ставитеся до того, що Олександру Клітіну відправили відставку? Ви казали, що ви з нею особисто також знайомі. Так, пані Олександра працювала в нашій компанії «Інвестиційна група Універ» кілька років тому, у 2012 році. Це тривало не дуже довго, десь до року, потім вона пішла в декретну відпустку. А як ставитеся до те, що відправили її до відставки? Знаєте, двояко. Я вважаю, що вона досить кваліфікований спеціаліст, але я підтримую прем'єр-міністра в тому плані, що міністр повинен бути, скажімо, в одній команді зі своїми заступниками. Там між нею і міністром Криклієм почалися певні тертя, скажімо так, і міністр вирішив, що краще замінити цього члена своєї команди на іншого члена, він має це право. Це значно краще, ніж було раніше, коли кожному міністру в попередніх урядах різні політичні сили за своїми квотами призначали своїх заступників, які ніяким чином не були членами команди цього міністра. Кожен тягнув свій бік, і міністерства були такими не цільними, а такими латочками. Дуже дякуємо вам. Тарас Козак, президент інвестиційної групи, був з нами. А далі ефір продовжить «Заман українського». Ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами. Чергові судилища окупантів над кримськими татарами. В Ростові-на-Дону пройшов апеляційний суд у справі другої Бахчисарай